18 червня у Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування. Розпочали її роботу з розгляду екологічних питань. Зокрема, депутатам доповіли, що на автозаправному комплексі на вулиці Незалежності та на території автомийки, що розташована неподалік, після комісійної перевірки підприємці таки усунули порушення і привели територію до належного стану. Було надано терміни на усунення порушень. Там було і засміщення побутових відходами, і не викошена трава і самосійна рослинність. Станом на сьогодні вже БРСМ викосили все те, що треба було, і траву, і привели в порядок. Автомийка по Незалежності 111, вони так само провели покоси. І вивезли побутові, вивезено, ліквідовано побутові відходи, які були на території. І шиномонтаж, так, там було складовано покришки і побутові відходи, так само вони вже ліквідували це, устранили. Тобто станом ліквідовано все в термін. А автомийка, ті залишки будівельних відходів? Вивезли. Розглянули члени комісії і давній земельний спор двох смілян, де сусіди тривалий час не можуть погодити межі. Серед понад півсотні проєктів рішень комісійно вирішили виділити місце під будівництво автозаправки майже на виїзді зі Сміли в бік Кам'янки. Бачите, полоса. Це полоса 19 гектарів. 100-метрової ширини, отак вдоль дороги. Вона залишалась під комерцією. Ну, поки що вона заростає там травою і деревами заростає та ділянка. Поки місце готують для потенційного інвестора. Хто виявить бажання провадити на цьому місці підприємницьку діяльність, поки інформації немає. Також цього дня депутати рекомендували сесії надати дозвіл на розміщення автомийки на виїзді зі Сміли з іншого боку. Значить, вулиця Незалежності з кафе «Салют» і кафе «Затишок», біля них поруч сформована земельна ділянка під об'єкт обслуговування автотранспорту, я не пам'ятаю, яка там площа, і 10 соток. І за цією земельною ділянкою Зайченко пропонує передбачити об'єкт автомийку. Ну, наче як вже є якась логіка зв'язати ці два об'єкти, ну, по суті, якби спільної тематики. Один об'єкт обслуговування автотранспорту, там автосалони. Ну, це напротив? Та, ну, річка, ну там же ж болото. Чи буде це загрожувати екології чи ні? Наскільки це можна якісь споруди гідротехнічні зробити, щоб Віктор Степанович, дійсно там річка поряд? Скажімо так, в цивілізованих країнах, ну, фактично будинки і цілі квартали, і райони знаходяться в річці, в морі, і немає ніяких прибережно-захисних смуг по 100, по 50 метрів. І в цивілізованих країнах це все працює нормально, екологія на вищому рівні. Проблема каналізації центральна, це перше. Куди буде мачмала стікати? Оце. Так, оце ж він уже і пояснить річку. В детальному плані та території. Ну, ребята, ну нема сьогодні технології. Ні, ну, ні, та технології вони є. Вони є, да. Вони стоять космічних денег. Я не пройду, ну шановні, це ж басейн річки, да. Сріблянка, це Тясмин, це Дніпро. А яка хіміятина л'ється в этот? Ну, на мойки використовується. Така хімія, що смолу роз'їдає. Давайте наберу. Друзі мої, я чесно кажу, відверто, якби там була каналізація, доочистка производилася збросом і в каналізацію, я б не питання, я підтримував. Це моя позиція. Це серйозні проекти зараз. Вони потребують дійсно, як Михайло Володимирович правильно каже, стратегічної екологічної оцінки. Однозначно, повинен бути відстійник. Це септик повинен бути вигрібний, не дренажний, який треба постійно викачувати і вивозити, або підключати до каналізації. Проте, незважаючи на те, що в даному мікрорайоні Сміли відсутні централізоване водопостачання та водовідведення, і більшість мешканців приватного сектора користуються питною водою з власних криниць, комісія таки рекомендувала сесії надати дозвіл підприємцю Зайченку на розроблення детального плану території по вулиці Незалежності під розміщення автомийки. Депутати висловили сподівання, що в подальшому, після завершення всіх процедурних питань, свою діяльність бізнесмен вестиме сумлінно, не порушуючи чинне законодавство і не забруднюючи водойму.